Хмельничанка Вероніка Саківська сьогодні кров здала вперше. Каже, ніякого дискомфорту не відчула. Бачимо станція здавання крові та й думаємо, що можна здати, якщо є така можливість. Я не знала, що сьогодні день донора. Здаю вперше, почуваю себе нормально. Випадково побачив персону лабораторії хмельничанин Павло Молчанов. Розповідає, вирішив здати кров. Додає, після почувається добре. Почуваю себе гарно, а кров здаю періодично, коли треба. Ну, я взагалі йшов поспати, да, сідаю, але бачу, стоїть станція прийняття, десь по телевізору чув, що сьогодні день донора. Я думаю, видно, зробили таку. Я думаю, якраз заодно здам, вже десь півроку не здавав. Автомобільна лабораторія працювала з 9 ранку до 13:00 біля кінотеатру Шевченка у Хмельницькому, говорить завідуюча відділом карантинної плазми комунального неприбуткового підприємства обласний центр служби крові Євеліна Мартинюк. Сьогодні всесвітній день донора крові, тому ми виїхали сюди в центр міста, щоб як можна більше людей могли прийти і здати кров. Перед здачею крові обов'язково людина п'є чай з печивом. Після здачі крові отримає довідку, звільнення від роботи і грошову компенсацію в розмірі 80 гривень. Та не усі бажаючі могли здати кров у пересувній автомобільній лабораторії, каже Евеліна Мартинюк. За її словами, все залежить від самопочуття людини та супутніх захворювань. Кров бажаючих, у нас дуже багато здати кров, але не всі можуть бути донорами. Тому що ми определяємо спочатку групу крові, гемоглобін, проводиться бесіда з лікарем і по мірі того, як людина спілкується з лікарем, можуть виникнути деякі питання, і людина не може бути донором. 5 донорів за 4 години роботи пересувної автомобільної лабораторії Евеліна Мартинюк пояснює дощовою погодою. Розраховували на більшу кількість людей, зізнається лікарка. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.